яшильський хум. Виробник аудіопродуктів на українському ринку представляє казки. Частина друга в оригінальному виконанні. Колобок. Були собі дід та баба, то дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я спечу, коли й борошна нема? От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, та й буде на колобок. Послухалась баба, пішла у хижку, назмітала в засіку борошенця, витупила в печі, замісила яйцями борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав-лежав на вікні, а тоді з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю у двір, а з двору та за ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить та й біжить дорогою, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та від тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить дорогою, перестриває його ведмідь. Хе, колобок, колобок, я тебе з'їм. Ой, не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Ой, не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, і від вовка втік, і від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну і ж пісня гарна. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай, бо ще раз, та сідай мені на язик, щоб чутніш було. Колобок скочив їй на язик і почав співати. Я по засіку метений, я на яйцях спечений, я від баби втік. А лисичка його гам, та й і з'їла. Сірко. Був собі в одного чоловіка собака Сірко, тяжко старий. Узяв хазяїн та й прогнав його від себе. Никає Сірко по полю, і так йому гірко. Скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому робив, а тепер на старості літ він мені шматка хліба жаліє і з двору прогнав. Ходить він так, думає, коли це приходить до нього вовк, та й питає його. А що ти тут ходиш, а? Сірко йому відповідає. Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, от я й ходжу тут. А зробити так, щоб тебе хазяїн і знову прийняв до себе. Зроби, голубчику, я вже чимось тобі віддячу. Ну, гляди, от дивись, як вийде твій хазяїн із жінкою жати, а вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходити коло того поля, щоб я знав, де те поле. О, то я візьму дитину, а ти будеш віднімати від мене ту дитину.
Нічого тобі я не зроблю, а ніби злякаюсь. О, та й пущу її. У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це біжить вовк житом. Та за ту дитину. І несе полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Гудя, Сірко, гудя!» Сірко якось догнав того вовка, відняв дитину, приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді той чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти». Ото ввечері ідуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та добре їх салом затовчи». Тільки вони зварилися, він садовить Сірка за стіл, сів сам коло нього та й каже: «А сип, жінко, галушки, та й будемо вечеряти». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок. Так уже йому годить, щоб він часом гарячим не попікся. Ото Сірко і думає: «Треба ж мені віддячити вовкові за те, що він мені таку вигоду зробив». А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою старшу дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди в неділю ввечері до нашого городу, а я тебе уведу в хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». Ото діждав вовк неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко казав. А в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до вовка, увів у хату і посадовив його під столом. Потім Сірко взяв на столі пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік каже: «Не бийте, Сірка, не бийте! Він мені добро зробив, то і я йому добро буду робити, поки його й віку». Сірко бере що краще на столі та подає вовкові, нагодував і упоїв його так, що вовк не витерпів, та й каже: «Буду співати». «Не співай, не співай, бо тут тобі буде лихо. Краще я тобі подам ще пляшку горілки. Та тільки мовчи». Вовк як випив ту пляшку горілки, та й каже: «Тепер уже точно буду співати. Не співай, бо обидва пропадемо. І я, і ти». «Ой, я не видержу, співатиму». Та як завиє під столом. Люди посхоплювались туди-сюди. Деякі хотіли бити вовка. А Сірко ліг на вовка, наче хоче задушити його. Хазяїн і каже: «Не бийте вовка, не бийте, бо ви мені Сірка об'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось, не займайте, не займайте». Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі». «Ну, як що? Бувай, заходь, ти знаєш, де я». Язиката хвеська. Нема гіршого того чоловіка, що не вміє язика за зубами здержати. А найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже і задзвонила по всьому селу. «Ой, комасю, ріднесенька, що я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна, як це вам тільки». І почала. А кума почула та й другий кумі, а та третій, а третя, п'ятій, десятій, то вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були б собі жінка з чоловіком, Петро і Хвеська. І гарна була б жінка Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком і розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, ніщо не помагає. От раз поїхав Петро орати, та й виорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думає він: «Як довідається економ, то відніме. А довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що ж його робити?» Думав, бідолаха,
й надумав. Треба одучити жінку від такої поганої звички. Та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. А другого дня Петро на базар. Купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого. А вертаючись з базару, повернув до річки та витяг з ятерів та зверші рибу. Зайця вкинув у вершу. Тоді рибу ту одніс у ліс, порозкидав попід кущами, а бублики взяв та й почіпляв на груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому, пообідали з жінкою, от він і каже їй. Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не притхнулась там риба, то позбираємо. Що за чоловіче ти, здурів чи що? Хіба ж таки буває у лісі риба? А вже ж буває. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходім лиш, ходім. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс, коли так, то під тим кущем лежить риба. Петро тоді й каже. А що, Хвесько, не казав я тобі? Оце диво, і родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила. Ну добре, ходім лишень до річки, чи не піймався часом заєць у якір або в вершу. Чула тебе, чоловіче, чи не здурів? Ну де ж таки видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано, отже ти й риби в лісі не бачила, а є ж же. А ходім лиш. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша, а на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська й кричить. Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші? Та бачу, бачу. Ну то й що? Та як же що? Бублики на груші. Хіба ж такі бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть. А то, мабуть, бублина хмара йшла, та й зачепила ліс, оце й зосталися бублики. Ну вже, чоловіче, струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витяг другий, нема. Тоді тягне вершу. Аж у ній заєць. Ох ти ж, моя ненько, заєць у верші. І родилася, хрестилась, а такого не бачила. Ну то й що, що не бачила? Не бачила, то побачиш. Ходім лишень додому, а то вже пізно. Ото позабирали все та й пішли. Приходять додому, жінка і почала. І що то чоловіче за день такий, га? І родилась, і хрестилась. Нічого такого не бачила. Риба в лісі, заєць в верші, бублики на груші. Це ще нічого, жінко. От що диво, що я сьогодні ще й гроші знайшов. Та ну! Та й бо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось. І витягає ті гроші. От тепер же, чоловіче, ми будемо багаті. Будемо, будемо, та не дуже. Бо як економ довідається, то зараз відніме. От, а як же він довідається? Я нікому не скажу. Гляди, жінко, не кажи. А то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому і про те, що ми в лісі та в річці знаходили. Бо люди як довідаються, то зараз догадаються, що я гроші знайшов. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська... Добре, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас і гомін на селі. Чоловіче, що то таке? Я піду та подивлюсь. Ой, та не дивись, та не дивись, не слухай поганого, тобі того треба. Та ну, бо Петрику, голубчику, ріднесенький, ну скажи, що там таке? Ей, та то наш пан економ та й покрав у пана ковбаси. То тепер його по селу водять... Та й ковбасами тими б'ють, що більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ой, Лишечко, побіжу я до кумими ланки та й розкажу. Так і схопилася з місця. Ай, не ходи краще та сиди вдома. Хіба ти не знаєш нашого економа? Та він, як довідається, що ти про нього таке розказувала, то тебе та й ще мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі таки не втерпіла, як таки про своє щастя не розказати. І побігла до куми Меланки. Прибігла, добрий день сказала, сіла, сидить. Хочеться сказати, та боїться, а далі... Ой, горе-горе там на світі убогому, от хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи к святу, так немає за що. А кума Меланка і собі... Ой, що правда, то правда, кумасю. Я ж кажу... Ну та, може,
Бог дасть, то скоро не будемо вбогі. Як то так? Питається кума Миланка, а сама вже й вуха нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і сказати. Покажіть, покажіть. Та не знаю, як і казати, бо це таке діло, ну, що нікому-нікому не велів чоловік казати. Ох, неньку, та хіба ж я така? Та я все одно, що стіна. Ну, кумасю, це вже тільки я вам, глядіть нікому-нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Миланка за свою тут та до куми Пріськи. Ох, кумочко, ви чули? І тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини. А в неї вже є кума Явдоха. То так, що вже й бесіда готова. Погуляли, та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро посварився за щось з Хвеською і добре таки на неї нагримав. Вона тоді... Стривай же ти, сякий такий, коли так! І побігла. І вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налає і трохи не бив, що він гроші знайшов, що він ховається з ними і все-все-все. Ото день чи два проминуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на нього зараз як мокрим рядном. Кажи, такий-сякий, знайшов гроші? Та ні, не знаходив. Як не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що там моя жінка каже? Та моя жінка не сповна розуму. То вона чого й на світі на мене плете. А так чи не так, покликати сюди жінку. Ото зараз по тую Хвеську приводять і питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, паночку, знайшов. А що, бачиш? Та що ж, вона чого не наплете? Та ви краще спитайте її, пане, коли це було. А коли це було? Коли? Та саме тоді, як ліс притхнувся, та ми ходили в нього по рибу, та під кожним кущем рибу збирали. А що далі скажеш? Що? Тепер уже не одбрешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і у вершу заєць піймався. То слухайте, слухайте, пане, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було. Коли і як? Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого ж мене водили по селу? Ну, коли ж, вибачайте, пане, уже коли ви питаєтесь, ну, то казатиму. Тоді саме, як вас били ковбасами, що ви у пана покрали. Як крикнеш, економ! Ах ти така сяка! Як смієш мені таке казати? Візьміть її. Та дайте доброго хльосту, щоб казна що не базікала. Тут Петро заступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото економ подумав, і справді дурна, та й взяв і пустив. От йдуть вони вдвох, Хвеська з Петром. Він собі сміється вуса, а вона і носа похнюпала, розчовпала, що вплекалась. Прийшли додому, вона і вплач. Так де? Мене підвів? Хвесько, жінко моя люба, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то й нічого й не буде. А тепер не серця, давай помиримось. Ото й помирились, а Хвеська бачить, що лихо багато базікати, та й і знишкла. Буде Господь колисати ангели
сховайся, як ті мати схоче бити, сховайся, не дайся. Українському ринку представляє казки частина друга в оригінальному виконанні. Солом'яний бичок. Жили собі дід та баба. Дід служив на Майдані майданником, а баба сиділа вдома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять, та й нема. От баба й напалась на діда. Зроби, та зроби мені, діду, солом'яного бичка. І осмоли його смолою. Та що ти говориш? Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робить. Взяв, зробив солом'яного бичка й осмолив його смолою. Переночували, от на ранок баба набряла мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, прийде кужель і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка. Хто ти такий? Скажи мені. А бичок йому. Я бичок, третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. А бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, та й давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами. Ніякі не вирви. Сіпав, сіпав, та й затяг того бичка хто знає куди. От баба прокидається, аж бичка нема. Ох, мені лихо велике. Де ж мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Там мерщить днище та гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів. Іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла, прийде кужель і приказує. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я мички попряду. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк, та й до бичка. Хто ти такий? Скажи мені. А я бичок, третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли засмолити бік, а ти, а то капусні собаки обіддрали. Бере. Вовк зразу до боку хотів смоли віддерти, драв, драв, та зубами й зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Вовк тузився з тим бичком, аж прокидається баба, а бичка уже й не видко. Вона й подумала. Мабуть, мій бичок додому побрів. Та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала. Дід
і вовчика у погрібу кинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? Я бичок-третячок. Соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, приложити до боку. Капусні хорти трохи шкури не зняли. Ну то бере. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у погріб і лисичку. А далі зайчика-побігайчика отак упіймали. Отак назбиралось їх аж багато. Дідців надглядують та й давай гострити ножа. А ведмідь його й питає. Діду, діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури і собі, і бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю. Пусти, краще на волю, я тобі багато меду принесу. Ну, гляди. Взяв і випустив ведмедика, сів над лядою і знов ножа гострить. Вовк його й питає. Діду, діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю! Я тобі за те цілу отару овечок прижену. Ну, глядиш, прижени. І вовка випустив. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку і питає. Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Хе-хе, у лисички гарна шкура на опушку. І на комірець хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкурки. Я тобі й гусей, і курей принесу. Ну, гляди, принеси. І лисичку пустив. Зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. А зайчик його питає. На що? А він і каже. У зайчика шкурка м'якенька, тепленька. Будуть мені на зиму рукавичку і папелюх. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок, намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю. Пустив і його. От переночували ту ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж тер-тер-тер, щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкребудить, піти подивись. Дід вийшов. Коли то ведмідь цілий вулик меду приніс, дід узяв мед та тільки ліг, аж у двері знов тер-тер. Повен двір овець вовк понагонив, а незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці, а зайчик понаносив стрічок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада, а бичок, що вже не стало треба, доти стояв на сонці, поки й не розтане. Милосердна пані. Була собі пані, та така-така, ну от побачите самі, яка. Прийшов до неї дід, старець, милостиню просить. Прийшов під двері, молиться та промовляє. Подайте, Христа ради, подайте убогому для спасіння душі, милосердна пані. Почула пані та й думає. А справді, дам уже я йому щонебудь, от хоч би оце яєчко з носочок. Тож для спасіння своєї душі... Закликала діда в хату, дала йому те яєчко, приказуючи. На тобі, дідусю, яєчко, їж, старенький, та помолися за мене Богу. Узяв дід яєчко, дякує. Спасибі вам, пані, нехай вам Господь заплатить за вашу добрість. Пішов дід, а пані й думає. От і добре, що дала я йому те яєчко. Що вже жалкувати, тільки коли б то він пам'ятав. Та й гукає на діда. Діду, діду, вернися. Вертається дід. Може, думав, що пані ще щось хоче дати. Кланяється,
А пані питає його. Діду, діду, чи дала я тобі яєчко? Дали, пані, нехай Господь спасе вашу душу, нехай вам дає щастя і здоров'ячка і вам, і вашим діточкам. Ну, іди ж собі, іди. Каже пані, а сама думає. Ні, таки пам'ятає про мій дар. Але подумала, подумала пані, та й знов кличе діда. Діду, діду, вернися. Що ж там таке знов? Думає дід, вертаючись, а пані знову йому питає. Діду, діду, чи я дала тобі яєчко? Да, дали, пані, нехай вам Бог дає панування, нехай вам Господь дає, чого ви собі просите. Ну і добре, нехай же молить Бога, нехай пам'ятає. Коли бачить пані, що дід уже за ворітьми так швиденько пішов, ой, забуде, їй Богу, забуде. Та давай гукати у голос. Діду, діду, вернися. Вертається дід знову. Що ж це, Боже мій, не дає мені з двору вийти? Пішов, а пані знову його питає. Чи я тобі, діду, дала яєчко? Взяла вже тоді старого до сада. Та дали, бодай вам дихати не дало. Подарували те нещасне яєчко, та все мені очі вибиваєте. Нате вам його, подавіться! Та й кинув пані яєчко. Заяче сало. Їхав пан з кучером Іваном у далеку дорогу. Вони їхали мовчки, але мовчанка обридла. Пан і надумав поговорити. Цей час вискочив заєць. Пан і почав свою розмову з зайця. От у мене в лісі водяться зайці. Тільки не такі, як оце пострибав маленький, а великі. Я за границі привіз на розплід. Одного разу я зібрався на охоту. Взяв із собою чоловік з 10 загоничів. Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах та бах. Тоді я набив їх десяток зо три, а одного забив. То такого величезного, як баран завбільшки. Ну, а коли здер з нього шкуру, то було більш як півпуда сала. От які в мене зайці. Кучер слухав, а далі і каже. Ну, гніді, скоро вже місто, що під брехунами ламається. Почув це пан і каже. Чуєш, Іване, так от які зайці бувають. Правда, що з нього півпуда сала то не було, а так фунтів з 10. Звісно, заєць зайцем, каже Іван. Ну, їдуть далі, а пан знову до Івана. От що, Іване, а чи скоро вже буде той місток, що ти про нього казав? Хе, та скоро вже, пане. Так, от знаєш, Іване, мабуть, що на тому зайцеві і 10 фунтів сала не було. Так фунтів 3-4, не більше. Та мені то що, хай буде і так. Але проїхали ще трохи. Пан вертівся на місці, та й знову. А чи скоро, Іване, вже той міст буде? А скоро, пане, ось уже тільки в долину і спустимось. А знаєш, Іване, а на тому зайцеві і зовсім сала не було. Сам знаєш, яке на зайцеві сало. Хі-хі, ну, та звісно, заєць зайцем. Спустились в долину, а пан і питає. А де ж, Іване, той міст, що ти про нього говорив? А він, пане, розтопився так само, як те заяче сало, що ви про нього говорили. Чабанець. Був собі чабанець, та такий, що ще змалку все вівці пас, більш нічого не знав. От раз і випав у нього з неба камінь у 8 пудів. То він було усе грається тим каменем. Оце причепить до батога, та як кине угору, а сам спати ляже на цілий день. Прокинеться, аж ось і камінь летить. Та як упаде, то так було у землю і вгрузне.
А то візьме, покине серед степу сіряк, тим каменем навалить, то хай там три чоловіки або й більш, а не візьмуть. Мати його було лає. Що ти, дурний, тягаєшся з такою каменюкою, ще підірвешся. А йому й байдуже, катає та й катає той камінь. От до того царя, що в його царстві той чабанець був, та став підступати під город змій. Пудів по 30 каміння перевертає, кидає та дворець собі будує і вимагає, щоб той цар за нього свою дочку віддав. Цар перелякався, давай засилати скрізь по царству, по волосях, чи не найдеться де такий богатир, щоб того змія знищив. Шукали-шукали, не знаходиться. А той чабанець прочув та й похвалився. Та я б того змія батогом забив. Він, може, сказав на глум, а люди взяли на ум. Донесли цареві у вуха, той вимагає, щоб він прийшов. От приступив він до царя. Цар подивився, що він такий малий, та й каже. Що ти кажеш, а? Ти ще молодий. Нічого, каже хлоп'я. Ну, ото дає йому цар два полки солдатів. Полк співаків і полк музикантів. Чабанець вийшов до тих солдатів, та як скомандував, то неначе він уже 20 років у війську служив. Тоді цар тільки руками сплеснув. От, не доходячи за скільки там гін до того змія, кидає чабанець свої полки і наказує. Дивіться ж, як із змієвого двірця з труби піде дим, то я його побив, а як піде полум'я, то він мене. Покинув те військо, а сам пішов. А той змій... Та такий був сильний, що загони до себе не підпускає, так диханням і побиває. От як забачив змій чабанця, зараз дмухнув, аж ні, той і не зворухнеться. Ну, за чим добрий молодець зайшов? Чи будем битись, чи миритись? Не з тим добрий молодець ходить, щоб миритися, а з тим, щоб битися. Та ти піди ще 3 роки погуляй, а туди й приходь. Ні, я вже гуляв. А чим ти мене будеш бити? Оцим батогом. А у нього батіг там, може, ну, з цілої волячої шкури сплетений, і камінь той на кінці прив'язаний. Ну, бий мене. Ні, бий ти мене попереду. От у змія меч на 3 сажні залізний чи стальний, як ударить від чабанця ним, так меч на шматки і розкочився. Держись же, тепер я ударю. Як шмагоне його тим камінцем, змій тут і розпластався, і дим пішов у трубу. Тут військо таке раде, музиканти співають, співаки співають. Цар чабанця зустрічає, бере зараз за руку, веде у дворець, та й отдав цар за нього дочку. Побудував їм дворець, і живуть вони собі, живуть, і добра вживають.